Країна трагедії краси, де найбільше люблять волю і найменше її знали. Країна гарячої любові до народу, чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю. На території держави і зараз точаться бойові дії. Гинуть справжні патріоти української землі, гинуть наші воїни і мирні люди. Ми повинні бути гідними загиблих і не опустити знамено їхньої боротьби ні перед якими негараздами. Не повернулися додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали. Не повернулися на рідний свій поріг, до батьківської лагідної хати, а полягли на дорогій землі, щоб Україну, матір, захищати. І ми маємо героя у селі Сушиця Степана Петрівського, який віддав своє життя за незалежність України. І присвячується пісня, яка всім героям, але разом з тим ми хочемо представити вам в чистім полі виконує Настя Дякун.